Займатися плаванням та харчуватися у новій їдальні. В школі номер 29, що на вулиці Сухомлинського, у Винниках, капітально відремонтували харчоблок. Для їдальні також придбали сучасне обладнання. Паралельно тривають роботи з відновлення басейну. Підрядна організація обіцяє запустити його вже у листопаді цього року. А ще у цьому навчальному закладі цьогоріч мають осучаснити систему опалення та відновити медіалабораторію. Школа є перевантажена, що треба підходити до того, щоб будувати ще один корпус в школі, щоб діти себе гідно почували. До речі, той ж самий харчоблок молодці дуже непогано зробили, дуже комфортно. Тобто роботи не початий край, і тим треба займатися. Загалом у Винниках є 3 школи – 29-та, 47-та та Берегиня. Також тут є один дитсадок. Впродовж 5 років місто інвестувало в заклади освіти Винників понад 35 мільйонів гривень. В 47-й школі зараз ми маємо будівництво спортивного залу разом із класними приміщеннями. Потребує там ремонту харчоблок, власне, добудова харчоблоку, а також там є виготовлений проект на відновлення спортивного майданчика, так як і у 29-й школі ми маємо проект і відбулися навіть торги.